Доброго дня! В ефірі «Ваше право» з Вікторією Доманською. І сьогодні ми поговоримо про введення червоної зони на Волині, про обмежувані карантинні заходи та заборони, про вакцинування та загалом про права людей. Гостями нашої програми є заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Тимощук Людмила Анатоліївна. Вітаю вас. Вітаю. Та експерт з юридичних питань нашої програми, адвокатка та керуючий партнер правової допомоги номер 1 Алла Левчук-Микитюк. Вітаю вас. Давайте сьогодні поговоримо про введення червоної зони, адже всім відомо, що з 8 листопада 2021 року в Волинській області посилили обмежувальні протиепідемічні заходи відповідно до червоного рівня епідемічної небезпеки. Скажіть, будь ласка, напевно, питання буде спершу до вас. За перевищенням яких саме індикаторних показників Волинь потрапила до червоної зони? У нас це по трьох позиціях перевищення було. Перша позиція – це є ріст захворюваності. Якщо це до 60, то в нас 750, в общем, більше в 10 раз. Але на ці позиції не дуже зверталася увага, бо в нас було такий болючіший показник – це заповненість ліжок в стаціонарі з кисневим забезпеченням, і до 65% це є більш-менш нормальний, якщо більше, це є загроза колапсу медичної системи. Нас на протязі до того, поки нас ввели в червону зону, було на протязі трьох днів 67, 68, 69%. І на даний час нас трошки стабілізувалося, 66, майже 65 є. Вже ми дещо падаємо, дещо ми збільшили кількість ліжок, але математичне збільшення ліжок не дозволяє все-таки забезпечити ту допомогу, яка має бути забезпечена. Тому вводиться по всіх регіонах, так і в нашому, вводиться карантинний рівень червоний. Це максимально обмежується, посилюються протикарантинні заходи і також обмежуються всякі заходи інші, щоб зупинити розповсюдження хвороби. А скажіть, будь ласка, чи є якісь прогнози щодо термінів, на які було введено? Є прогнози, звичайно. Найменший термін, на який вводиться червоний рівень небезпеки, це є 2 тижні. Це вводить Кабінет міністрів на своєму засіданні ТЕБ-ТНС державному. Вони рекомендують мінімум 2 тижні. Чому 2 тижні? Тому що це йде період так званого етіологічного поширення. І на 2 тижні. Я надіюся, що максимум 3 тижні ми повинні вийти. Якщо люди дослухаються, якщо люди будуть більш-менш дотримуватися протикарантинних обмежень, які введені, посилені, і вакцинуватися відповідно ще активніше, то ми зможемо подолати той ріст захворюваності. Хоча ми ще не вийшли на плату, я бачу, вчора було у нас трошки менше, як сьогодні виявлено. Але я надіюся, що на неділі ми це зможемо подолати. Це одне питання. Інше питання, ми запровадили в школах деяких карантин або канікули. І ми побачили зменшення росту захворюваності дітей. Тобто це вже стало сьогодні, є так, показники. Так, показник по дітях вже є. Алла, скажіть, будь ласка, я спостерігаю зараз за коментарями в соціальних мережах і часто стикаюся з наступними коментарями, що взагалі введення червоної зони на Волинській області було з порушеннями. Що ви скажете як юрист? Я можу прокоментувати це наступним чином. З юридичної точки зору, опираючись на вже в деякій мірі сформовану судову практику і, зокрема, на окрему думку судді Конституційного суду України, хочу сказати, що велика кількість судових рішень, якими задовольняються вимоги позивачів з приводу незаконного накладення на них адміністративних стягнень в результаті порушення нібито ними карантинних обмежень, було
здійснено з порушенням взагалі процедуру введення карантину на території України. Зокрема, той же суддя Конституційного суду в своїй окремій думці виклав наступні положення, що відповідно до частини 1, 2 статті 64 Конституції України конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України в умовах воєнного або надзвичайного стану. Тобто ця позиція є така чітка і сформована, і от багато рішень формуються на основі саме цієї норми, що в Україні в належним чином не було введено режим надзвичайного чи воєнного стану, тому що там повинна бути витримана певна хронологія, має слугувати цьому указ президента України, зокрема, такого не було, а отже і подальші документи, які видавалися на основі вже першочергового, так, документу про введення карантину на території України, автоматично являються незаконними. Тобто таку правову позицію можна відстоювати в суді, але це вже ж все на рішення окремих судів. Ну, звичайно. Скажіть, будь ласка, які основні заборони були введені з відповідно введенням червоної зони на Волині? Ну, червона зона карантинних обмежень нас... Вона вже триває, періодично запроваджується на території України на 2020 році, 2021. Тому що ми живемо в карантині, в пандемії вже з 2019 року. Ну, у нас на Волині почалося це в кінці 2020 року. Осінь і зима 2020 року, коли стало більше захворюваності. Тоді вводилися карантинні обмеження червоної зони. Вони прописані. На рахунок законності чи незаконності я хотіла звернутися до закону про запобігання інфекційних захворювань, де чіткі статті пишуться, коли вводиться, посилюються карантинні обмеження і вводиться карантин, і закону про епідеміологічне благополуччя країни. Ці закони дієві, вони діють, і згідно їхніх статей це є законно. Нас які обмеження? Обмеження – це дотримання карантинних обмежень в громадських місцях, а саме носіння масок, дотримання дистанції, і зменшення кількості в тому чи іншому приміщенні. Приміщення, яке не провітрюється, не може бути більше людей, одної людини на 4 квадратних метри, або якщо це спортзал, це менше, більше людей одної на 10 квадратних метрів. Заборона роботи торговельно-розважальних центрів, тих самих спортивних центрів, з культурно-масових мероприємств, заборона роботи магазинів промислової групи, крім засобів гігієни і базарів промислової групи. Дозволено це все тільки на даний час, на локдаун, особливий цьогорічний, це всім дозволено, коли вони 100% вакциновані, як продавці, так і відвідувачі. Це дозволено. І ще хочу сказати, що дозволено в червоній зоні карантинних обмежень, що дозволено? Дозволено робота продовольчих магазинів, робота аптек, ветеринарних аптек, автозаправочних станцій, ремонту техніки комп'ютерної, і банків, перукарні. Перукарні, є там примітка. Перукарні можуть працювати, якщо вакцинований персонал, і по запису. Тільки по запису, щоб не створювати скупчення. Все це робиться для того, щоб не було скупчення людей. Якщо є скупчення людей, це є небезпека. Я ще раз наголошую, прості карантинні обмеження. Це носіння масок, миття рук і дистанція. Це дуже просто, не коштує грошей і зберігає дуже часто ваше здоров'я і життя. Тобто, якщо особа не має сертифікату про те, що вона отримала дві дози вакцини, вона не може відвідувати громадські місця. Ну, і перелік вище сказано. Крім міського транспорту, ми на обласній ТЕПТНС не вводили питання обмеження роботи і користування невакцинованим людям міським і приміським транспортом. Заборона 1236 постанова була у нас міжобласні, без сертифікатів. Це є. А міський, приміський транспорт ми не вводили. Тому коли міська влада наша сказала, що вони не будуть забороняти, ну, але ми його не вводили. Коли вводиться ТЕПТНС запобігання державного рівня, ми тільки ми погоджуємося,
або посилюємо. Послабити ті заборони, які нам дані, ми не маємо права. Чи обласного значення, чи це міського, чи районного значення, ми не можемо. Тому, ну, слава Богу, що наголосила міська влада, що люди можуть їздити, але з дотримання карантинних обмежень 50% заповненості, тільки сидячі місця. Ну, це, що було і прописано для того, ще раз наголошую, щоб обмежити контактність людей, розповсюдження. Зрозуміло. В нас є таке запитання від наших глядачів. Зараз я його озвучу з вашого дозволу. Незрозуміла ситуація щодо тих громадян, які мають одну дозу вакцини. У мене одна доза вакцини. Куди мені заборонено доступ з однією дозою, а куди дозволено? Якби це була помаранчева зона, то дозволено всюди. Враховуючи, що у нас червона зона вимагає зеленого сертифікату. Наголошую для людей, що таке зелений сертифікат? Це дві дози вакцини вколена. Жовтий сертифікат – це не колір того папірця, це одна вакцина. В червоній зоні тільки дві дози вимагаються, але була проведена робота з перевіряючими органами, і на протязі цих двох тижнів, тому що в нас є дуже багато, активізувалася робота по вакцинації, якщо людина має одну дозу вакцини, вона може відвідати той чи інший, якщо це необхідно їй, заклад, і це не карається штрафом поки що. Ми домовилися, що поки що штрафувати цих людей не буде. Тобто ця особа може відвідати, до прикладу, магазин «Епіцентр»? Може. Ну, так? Так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, є також вимога щодо обов'язкового носіння масок у, ну, між дорослими особами? Чи є така вимога також до дітей? Є вже нова вимога. З 12 років всі діти мають бути в масках. До 12 років? До 12 – ні. А з 12 років в громадському транспорті перебування з батьками і в масках. Це є. Вже ми працюємо над цими питаннями. Також є таке питання. Раніше тим, хто перехворів на ковід, у відповідних довідках було зазначено рекомендовано відтермінування вакцинації на 6 місяців. Далі МОЗ буквально в останні дні жовтня скоротив цей термін удвічі – до 3 місяців. А зараз взагалі багато моїх знайомих розповідають, що термін буде скорочено до 1 місяця. Наскільки я знаю, то вже скорочено термін. Ні. Чому так варіюються ці терміни? І скільки буде часу дійсні довідки тих, хто перехворів на ковід і у яких зазначено, що їм рекомендована вакцина через 6 місяців? Хочу сказати, що рекомендація після хвороби, коли вакцинуватися, згідно з цих міжнародних даних, через 28 днів можна вакцинуватися після першого позитивного тесту ПЛР. Можна відтермінувати ту вакцинацію, бажано вивчили, ну, небезпеки, ризики і позитиви, що через 3 місяці, 90 днів. Від початку це було 180 днів, стало 90 днів. Тому видаються довідки зараз на даний час на 90 днів. Якщо видана довідка на 180, я не думаю, що буде за це штраф. Але людина повинна собі визначити, тому що ми бачимо дуже багато людей, які вакцинуються і потім хворіють. Навіть не вакцинуються, а хворіють, а потім знову ж хворіють в той період після 3 місяців, після хвороби. І тому вирішено, це не тільки Україна, це весь світ прийшов до такого висновку, тому що ж ви знаєте, що коронавірусна інфекція надто нова, молода, і вона вивчається, постійно вивчається. І оцей досвід напрацьовувався так, і через то мінялися ті чи інші терміни. Тобто станом на сьогодні, якщо особа перехворіла, вона має право відтермінування вакцинації на 90 днів. Так. Але якщо перехворіла раніше і в довідці зазначено до 6 місяців, в принципі вона може довідки перебувати в громадських місцях. Ну, поки що може, це не заборонено, але ми рекомендуємо зараз швидше вакцинуватися, тому що ми бачимо, особливо на цьому пікі, коли у нас панує дельта-штам. Дельта-штам надто агресивний, дельта-штам дуже контагіозний і дуже важкий перебіг. І ми бачимо, що необхідно більшу кількість людей вакцинувати. Для чого це робиться вакцинація? Не тільки для того, щоб, ну, звичайно, щоб люди не хворіли, створити колективний імунітет, якщо в нас буде 70% населення імунізованого, ми, можливо, і надіюся, що так станеться, вивчаючи епідеміологію і імунологію, подолаємо ту епідемію.
Станом на сьогодні державні службовці та взагалі певний ряд, скажімо так, осіб, які є працевлаштованими на певних посадах, стверджують, що їх заставляють вакцинуватися і відповідно методом шантажу, тому що погрожують тим, що ці особи будуть відсторонені без збереження заробітної плати на весь період введення червоної зони. Скажіть, будь ласка, які основні, скажімо, посади, так, обов'язково мають бути вакцинованими, і чи взагалі, на вашу думку, є це законним відсторонювати людей, яких, до прикладу, єдине джерело доходу – це є їхня робота до періоду закінчення червоної зони? Ну, скажу так, що це відсторонення від роботи є законно, тому що є постанова Кабінету міністрів, яка юстована, де 1236, в якій є перелік професій, які підлягають обов'язковому вакцинуванню. А якщо людина не вакцинувалася, давався місяць, не вакцинувалася, на час, коли вона вирішить свої питання, відсторонюється. Це не звільнення, це відсторонення, але без збереження заробітної плати. Тобто кожна... лише по цьому переліку професій. Якщо цим хочуть скористатися якісь інші органи, установи, є обов'язковий перелік, то вони не мають. На даний час прийнято ще додатково перелік професій, який буде, вже запрацює з 6 чи з 8 грудня. Ну, на місяць знову ж дали. Там, де є соціальні працівники, працівники реабілітаційних центрів, інші управлінці, які пов'язані з державною службою. Хочу наголосити, чому ці посадовці були включені в перелік. Тому що це люди, які набагато, дуже мають багато контактів, в першу чергу. Вони можуть швидко захворіти. І враховуючи контагіозність штаму, він може розповсюдити по всьому колективі і паралізувати роботу державної служби. Так само і освітяни туди відносяться, тому що освітяни спілкуються з дітьми, діти йдуть додому, і це велике коло інфікування. І тому ці не так просто вибрали професії. Це професії вибрали для державницького збереження держави і функціонування держави. Якщо всі захворіють одночасно, буде повний колапс і буде катастрофа. Тому ці професії вибрали. Тепер додали, кажу, соціальні працівники, працівники реабілітаційних центрів, інших структур державницького характеру, куди відносяться як прокуратура, ну, правоохоронні органи, тому що ці люди контактують з великою кількістю людьми, і від їхньої діяльності залежить суверенітет України. Це тільки для того, ці професії вибираються, тому що, щоб не наступив колапс держави нашої. Тобто був проведений певний аналіз? Так, звичайно, це вибирається науковцями, інфекціоністами, державниками вибираються. Це не так просто комусь захотілося і вивів перелік. Це все вивчається, це йде на підґрунті. І законність, я знаю, що дуже багато людей, я знаю цих людей навіть деяких, які будуть відстоювати свої права, тому що їх сторонили. Але кожен має право на свої права, але ми ще маємо право, що ми живемо в соціумі. Ми живемо в суспільстві, в державі, яке має свої ті чи інші закони. І ми повинні рахуватися і мати обов'язок перед тими, перед своїми колегами, перед своїми людьми, сусідами так само ж. Скажіть, будь ласка, Алла, чи зможе дана категорія осіб захистити свої права, якщо вони звернуться з позовною заявою до суду? Чи є у вас такі вже звернення станом на сьогодні? Тому що в інтернеті є маса коментарів і негативу щодо цього відсторонення, без збереження заробітної плати. Хотілося б почати з того, що на сьогодні вже в окружному адміністративному суді міста Києва є поданий позов таким Дмитром Ламазою, і він просить в своїх позовних вимогах визнати протиправним та нечинним наказ Міністерства охорони здоров'я, відповідно до якого було визначено перелік професій, які можуть бути, які підлягають обов'язковій вакцинації. На даний час провадження в даній позовній заяві ще не відкрито. Ми
принципі, всі очікуємо, тому що це така перша справа, яка покаже напрямок думок суддів, да, в даному питанні. А тому позиватися, звичайно, можна. Тут же ж хотілося б додати, що даний громадянин разом з позовною заявою подав заяву про забезпечення позову шляхом зупинення дії даного наказу. Тобто, якщо буде відкрите провадження і задоволено його вимогу з приводу забезпечення позову, то дія даного наказу буде зупинена. Не знаю, чи це можливо, побачимо, я так думаю, в найближчий тиждень. Що стосується інших осіб, яких відсторонять, треба розбиратися в конкретному випадку, в кожному окремому випадку. Звільнити однозначно не може роботодавець, тому що так, в Кодексі законів про працю відсутня така підстава, як звільнення через відмову від вакцинування. Але відсторонити може, і це зумовлено, зокрема, законом України, як от вже зазначалося, про інфекційні хвороби. Так, стаття 12 закону, тобто визначає. Не зазначено, на який період, але відсторонити може. Тобто в наказах не зазначається періоду, так? Просто прописано до вирішення питання причини відсторонення. Так. Тут є момент, якщо буде введено такому працівнику перша доза вакцини, він може повернутися. Якщо це червона зона, так. Так. В такому випадку може. У нас був телефонний дзвінок, зверталася до нас особа, яка взагалі працює на юридичній особі, ми не будемо називати назви, і це не є державна структура, і вона не потрапляє до переліку професій, зазначених вище. Але керівник її відсторонив. Чи правомірно він це зробив, спираючись на накази, на погодження, але вона, ще раз повторюся, дана посада не входила до переліку обов'язкових професій. А та установа входила? І установа не входила. Але керівник її наказом відсторонив без збереження відповідно заробітної плати, тому що він вирішив, що якщо ми ввійшли в червону зону, ми маємо певні обмеження, ми маємо певні заборони, що всі працівники мають бути вакциновані. Це було рішення керівництва. Чим міг він таке зробити і наскільки правомірні його дії? Я скажу, з юридичної точки зору, якщо посада даного працівника не входила до переліку, і от орган сам чи установа, де вона працює, не входить до цього переліку, то відсторонення є незаконним і варто звертатись позовною заявою про відновлення порушеного права. Також хотіла запитати, у червоній зоні дозволено роботу дитсадків та молодших класів. Чи означає це, що ризик захворіти дітям цього віку мінімальний? На даний час вже немає такого мінімального ризику захворіти, тому що якщо весняна наша хвиля, діти майже не хворіли, то на даний час в області почали більше хворіти, як навіть медичні працівники. На даний час у нас більше 4 тисяч захворіло медичних працівників і 5,5 тисяч вже дітей. Введівши карантин, ввівши канікули, ми зупинили ріст захворюваності, але діти надто малого віку, найменша дитина у нас в області хвора 8 днів від народження. У нас є місячні, трьохмісячні діти, які захворіли тяжкою коронавірусною інфекцією. Тому діти хворіють. Введено для того, знову ж, ви ж повинні зрозуміти, що ми розуміємо, щоб не зробити колапс, як ви казали, батьки мають працювати, заробляти кошти, і дитячі садки, і молодша школа не може онлайн навчитися, дитячі садки мають бути, і для того ми це зробили. Але там також повинні всі педагоги, всі працівники, як дошкільного, так і позашкільного, і молодших класів, і середньої освіти, повинні бути вакциновані 100%. Там, де не вакциновані, ми відсторонюємо цих працівників від роботи, але ці заклади працюють. У нас є одиничні випадки. Найбільше питань є з обслуговуючим персоналом, це техпрацівники, це є сторожа. Вони не хочуть вакцинуватися, але вони всі входять, працівники з того чи іншого закладу освіти, і вони мають бути вакциновані згідно постанови. Скажіть, і хочу сказати, що постанова у нас є юстована, і тому юридичні питання були надто вивчені для всіх людей, які хочуть позиватися. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, буде продовжено червону зону на Україні? Я вам казала, що якщо ми з вами всі
разом постараємося, то й надіюся, що за два тижні, певно, не вкладемося, бо на мінімальний термін це два тижні. Може, за три тижні ми вийдемо з червоної зони, і я хочу, щоб ми в Різдво зайшли в зелену зону. Якщо аналізувати статистику, станом на сьогодні, після введення обмежень додаткових заборон, чи є зменшення взагалі інфікування? Так. На даний час ми не бачимо ще зниження кількості інфікованих пацієнтів. Ви бачите щоденні показники, це є 719 сьогодні, вчора 697, здається, біля 700, на рівні 700, ще не плато, ще раз кажу, це не плато, ми не дійшли до плату. Я сподіваюся, з понеділка ми війдемо в плату, вивчаючи питання, тому що проводиться ж обстеження пацієнтів, ті, що хворі, і контактних, і обстежуються ще інші люди, сіються, і ми бачимо ріст знахідки інфікованості. Значить, вірус гуляє ще. Але ми побачили одночасно введенням червоної зони ріст кількості вакцинації. І якщо в нас на порізі жовтня за день було 3-4 тисячі, то на даний час у нас більше 8 до 9 тисяч щоденно ми вакцинуємо людей. Значить, заборони війшли, звичайно, свою роботу зробили. І зробили все-таки, напевно, ріст захворюваності, то що люди бачать, які це наслідки дуже багато летальних. Сьогодні 21 помер пацієнт за вчорашній день. Це на області, так? Ви зараз за один області. За добу в Україні вмирає до 800 людей. 800 людей – це 4 вагони інтерсіті. Я хотіла б, щоб люди зрозуміли, що це таке. А який вік в основному? В основному вік, який помирає, 65+. Які мають хронічні захворювання, і на фоні того, на фоні коронавірусу вони помирають. Є летальні випадки в нас в області 29 і 36 років, які не мали ніяких захворювань, але ці люди думали, що вони легко перенесуть, звернулися вже пізно, і наступив летальний випадок. Хочу сказати, що штам Дельта не той штам, що був попередній. Якщо попередній можна було тиждень бути вдома і гратися, думати так чи не так, то буває зараз, що за протягом двох днів у нас йде до 70% ураження легень, є сатурація 95-94, і буквально за півгодини, за годину стає 70, і нижче не піднімається людина на ШВЛ, і летальний випадок. Дуже стрімко йде ця хвороба, тому я звертаюся до людей. Подумайте за своє життя, за здоров'я. Щепіться, коли щеплюється, це не ознака, щоб ви вкололися сьогодні першою дозою, і ви захищені. Ні. Для того, щоб виробився імунітет, це мінімум 14 днів. Оці 14 днів є надто критичні. Якщо в нас в стаціонарах зараз є вакциновані, то, як правило, ті, що тільки що десь вакцинувалися. Тому що вакцинований незвичайно інфікований. Це перше питання. І вакциновані якраз є вразливі перших два тижні. Необхідно якомога менше мати контактів. Це моє побажання. І ще раз, якби ми вакцинувалися літом, коли не було інфікування, це було б набагато легше і набагато простіше для людей, для медичної галузі. Медики вже валяться з ніг. Я хочу їм подякувати всім медикам, як стаціонарних допомога, бо це вибути в цьому скафандрі, і це фізично важко, а дивитися на які терплять муки пацієнти, які в свідомості помирають, з очима відкритими помирають, це дуже важко дивитися. Це не один медик, це не може приступити, бо це все люди. І медики надають допомогу амбулаторно також, сімейні лікарі, їх зараз в Луцьку надто зменшилося, дуже багато порозрахувалося, тому що вони фізично не витримують. І медики, які вакцинують, вони вакцинують до 8-7-6 вечора людей, а потім ці всі дані ж необхідно ввести в мережу і хелс медичну систему. І вони вводять їх до 12 часу ночі, а на 8 ранку йдуть на роботу. Я би хотіла звернутися до всіх наших жителів, щоб вони йшли планово на вакцинацію і знали, що медики також люди, і медики потребують відпочинку, але на даний час в такій тяжкій ситуації вони надають допомогу. Я їм дякую всім. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, якою вакциною краще вакцинуватися? Це теж питання від нашої глядачки. В нашій області є всі, на сьогоднішній день вже всі 4 вакцини, які є в Україні зареєстровані. Є в нас
AstraZeneca, якою я особисто вакцинована ще в березні місяці. З нею можна пересікати кордон? Так, з всіма можна пересікати кордон. Єдине, що коронавак, Європа, не всі країни Європи, не всі. Зараз вивчається це питання, не всі країни Європи признають. AstraZeneca, достатня кількість, на даний час, на сьогоднішній день 25 тисяч на складі доз. Є в нас Pfizer, той любимий, який 60% волинян щеплюється Pfizer-ом. Є коронавак. Ця вакцина, яка дуже, особливо для старшого людей старшого віку, які мають хронічні захворювання, їм вона дуже підходить, тому що вона надто мало має ускладнень, ну, побічних дій. І є Moderna. Moderna – це те самий Pfizer, поступила вже американського виробництва. Всіх вакцин достатній кількості на складах, на всіх пунктах щеплення. Будь ласка, звертайтеся, записуйтеся. Найкраще тому, що підходить. Якщо це молода людина, дітей ми будемо щеплювати. Це почалися з 12 років, ми дітей починали щеплювати вже. Це Pfizer-ом. Рекомендована ВОЗ з Pfizer-ом. Люди старшого віку, як сказала, коронавак, які мають онкологічне захворювання, їм краще коронавак все-таки. І AstraZeneca – це люди молодого віку, активного віку, тому що вона більше діє на штам Дельта. Pfizer, я сказала вже, і дітям, і молодим, ну і вагітним Pfizer. Угу. Дуже часто також пишуть коментарі, що швидше за все не вивчено, яким чином прививка впливає на плід у вагітних жінок. Скажіть, будь ласка, чи це так, чи були проведені якісь дослідження, і чи є це безпечно, на вашу думку? Ну, у нас всі вакцини, які є, вони безпечні, тому що якщо була вакцина не вивчена на її безпеку, вона б не пішла на використання. Так, це вивчення проходило дуже швидко. На рахунок впливу на плід, таких, я як сама як акушер-гінеколог, я не читала таких ще, ну, впливів негативних, тому що вакцинація почалася в світі, почалася в кінці 20-го року, у нас на початку 21-го року почалася. Для того, щоб вивчити вплив на плід, необхідно, щоб пройшло 20 років. Ну, на розвиток новонародженого ми маємо бачити ретроспективно. Тому сказати, що який там вплив, я не можу це сказати, але вони безпечні, ми вивчалися, вони спочатку, щоб ввести вакцину на тваринах, потім на групі людей вивчається, вибирається добровольців і вивчається на них, а тільки тоді запускається жодна вакцина, жоден медичний препарат, чи це є антибіотик, чи будь-який препарат, не може пуститися в використання без вивчення. Це, ну, це неможливо. Так, ця вакцина дуже швидко була придумана, бо це екстрена вакцинація. Ми ж називаємо її екстрена вакцинація, це швидка. Так, вона все вивчається, але якщо б вона була небезпечна, її б ніхто не вводив. Тобто можна зробити висновок, що вакцини всі перевірені, так, і є однозначно, однозначно. Для це людей. Є світова практика. Теж вакцинуються не тільки в Україні, вакцинується весь світ. І ми бачимо в Європі, що в деяких країнах відміняють карантинні обмеження. А чому? Бо там 70% щеплених. Наші люди думають, що от так, там Швейцарія зняла маски, вже можна. Там 70% щеплених, просто-напросто. Якщо захворієш, щеплені хворіють, але до них не доходять до реанімації просто. Немає ускладнень. Так. Таких. І давайте на завершення нашої програми ви, можливо, скажете якусь статистику щодо щеплень станом на сьогодні на Волині. Можливо, є якась статистика щодо щеплень молодших осіб, дітей, старших? Однозначна статистика в мене в голові завжди, тому що ми працюємо для того, щоб якомога більше людей вакцинувати, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я. На сьогоднішній день нас на Волині щеплено дорослого населення від 18+, однією дозою 32% всього-навсього волинян. Двома дозами повністю закінчена вакцинація, 20-21%, я вчорашніх даних не додала. Я сказала, що дуже активізувалося щеплення людей з введенням червоної зони карантинних обмежень. Ми щоденно щеплюємо. Вчора у нас було 8323, позавчора у нас 8751, вівторок у нас було 8872, здається.
Ну, ви бачите, високі цифри. В нас за 4 дні проведено 3453 щеплення за 4 дні. Угу. Якщо ми в той тиждень попередній, ще не було червоної зони, але вже були ці обмеження введені, ми теж вже активізували, то у нас за тиждень було 30 тисяч зроблено. У нас за 4 дні. Це ознака того, що активізувалося щеплення. Найбільше, що мене турбує, у нас найактивніше щеплюється 20-49 років, оцей молодий вік. З одної сторони, це дуже багато їх щепилося, коли виїжджали на відпочинок за кордон. Люди щеплюються, бо їм необхідно виїхати. Не для того, щоб захистити себе, а от необхідно виїхати. Але добре і так. І для нас найбільша категорія цих людей щеплених. Щеплених також 49-55, багато людей, по 23%. Але найменше нащеплено 80+. Які є найбільш уразливіші і найменше вони чомусь щеплені, у нас до 5%. 65+, у нас щеплено 18% жителів цього контингенту. Це є надто небезпечно, тому що, ще раз наголошую, що найбільше летальних випадків – це є 65+, які люди, які мають хронічні захворювання. А, як правило, ці всі люди у нас мають хронічні захворювання. Особливо небезпечно для людей – це серцево-судинною патологією, онкологією і ожирінням, цукровий діабет. Це люди, які надто швидко виходять з ладу і помирають. Тому цим людям не то, що йти на щеплення, їм необхідно бігти, я їх закликаю, зверніться. Особливо з онкопатологією. Онкопатологія, якщо тільки в ремісії, щеплюйтеся, тому що там і так імунітет знижений. Декілька слів рекомендаційних нашим глядачам від себе. Я всім хочу побажати, щоб були здорові, і щоб той негатив, в якому ми живемо, а ми живемо вже 7,5 років війни України. Це надто, ми живемо в стресовій ситуації, це дуже впливає на стан здоров'я нашого. І вже 2 роки ми живемо в епідемії. Я закликаю людей до здорового способу життя, укріпляти свій організм, щоб був здоровий, і щеплювати, ходити на вакцинацію, яка необхідна, і ще є у нас є календар щеплень, і по іншим інфекціям, не забувайте, що і ніде не подівся діфтерія, кір і інші інфекції, вакцинуватися від коронавірусу, дотримуватися дистанції, мити руки і носити маски в громадських місцях. От такі запобігання вам дарують життя. Будьте живі, будьте здорові і живіть довго. І в нашій Україні, яка має бути щасливою. Дякуємо. Аллочка, можливо, ви також від себе додасте декілька рекомендацій? Чи варто людям звертатися до юристів, до адвокатів за правовою допомогою? І взагалі декілька рекомендаційних настанов, як вести себе в ті чи інші ситуації? Так, звичайно. Я б сказала, що звертатися за юридичною допомогою, коли щось незрозуміло, не те, що так, потрібно обов'язково, щоб не було якихось моментів. Якщо ви сумніваєтеся, чи якщо ви переконані в тому, що ваші права порушені, звертайтеся, надамо будь-які роз'яснення, слідкуйте за судовою практикою, яка от-от має з'явитися, оновитися, і за змінами в законодавстві, що встановлюють обмеження, чи навпаки будуть якось пом'якшувати карантинні обмеження. Дякую. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Сьогодні ми говорили про введення червоної зони на Волині та введення карантинних обмежень та заборон, про права людей. Гостями нашої програми були заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Тимощук Людмила Анатоліївна та експерт нашої програми, адвокатка та керуючий партнер адвокатського об'єднання «Правова допомога №1» Алла Левчук-Микитюк. Будьте здоровими та до нових зустрічей!